Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Наві Джуніор. З вами, як завжди, Яна. І через декілька годин розпочнеться перший матч Champions Stage паризького мажору. Легенди вийшли непростими, непередбачуваними і забрали у нас, і особисто у мене, не тільки голос, а найяскравіших претендентів на перемогу на цьому мажорі. На жаль, на Кор-арені ми вже не побачимо Наві, але це кіберспорт, це змагання. Мажор продовжується, тому прямо зараз разом з нашими хлопцями ми зробимо свої пікеми на останню стадію, останню в історії мажору по CSGO. Тому вам приємного перегляду, ну а ми починаємо. Привіт, хлопці! Привіт. Привіт. Ну що, ми з вами минулого разу міскували, обґрунтовували, аналізували, думали, кого пікати, кого не пікати. І маємо те, що маємо. Що скажете про легенди? Я хочу сказати, що це було максимально неочікувано, то що вилетіло настільки багато претендентів на цей мажор, просто фаворитів, що вилетіли Наві, G2, Енс, Ніпи. Це просто було щось з чимось, коли я не знаю, як це произошло, як це сталося. На Challenger стадії ми не побачили жодної, мені здається, сенсації, бо всі сенсації X10 були на легендах. Отже, почнемо з ваших пікемів на легенди. Скільки взагалі у вас спрацювало пікемів? У мене зайшло 3 пікема. У мене теж, походу. Ну, це просто капець. З пікемами цього року. Ну, дійсно, мені здається, ніхто не очікував, що буде матч Na'Vi FaZe за виліт. Просто такі команди, як Apex і Gamer Legion, вони вийшли, а Na'Vi не вийшли. А, і ще Into the Breach вийшли. То просто Згадайте, немає що слів. ми їх ставили на 0-3, мені здається. І багато хто їх ставив на 0-3, і вони зламали усі пікеми і пройшли на Champions Stage. І це дуже-дуже дивно. Стосовно фейзів, мені здається, що це був просто матч гранд-фіналу. Це було просто неймовірно, скажімо так, але маємо те, що маємо. Зараз, мені здається, дуже складно буде робити якісь прогнози вже на цю стадію, тому що легенди дуже сильно здивували, і зараз дуже складно буде вже вирішувати, хто саме буде у фіналі і кого ми побачимо вже на сцені разом з кубком. Але все одно прогнози робити потрібно, тому переходимо до цієї стадії. Отже, перший матч Heroic проти FaZe Clan. Що скажеш? Скажу про цей матч, то що я вболіваю, напевно, за Heroic, але можу сказати, що FaZe, вони не дуже добре себе показали, вони чуть не вилетіли, але все ж таки це арена. Я думаю, у них набагато більше шансів на арені, вони все дуже комфортно будуть почувати порівняно з іншими командами. Але і Heroic — це типу команда, яка дуже добре грає, яка дуже хорошим і емоційним капітаном. Я дуже хочу, щоб вони виграли цей мажор. От далі у нас матч Монте і Gamer Legion. Я хочу поставити Монте на прохід. Боліваю за них. Тут погоджуюсь. Вони дуже добре, я не знаю, вони дуже далеко зайшли. Я не очікував, що настільки далеко вони дійдуть, але вони дуже великі молодці. Матч Team Liquid і Apex, я виберу Liquid. Я вважаю, що вони мають виграти цей матч. Ну, Vitality, Into the Breach, Vitality 100%, тому що Into the Breach, я не знаю, як вони прийшли сюди. Далі матч Heroic Monte. Я все ж таки думаю, що тут Heroicам буде легше. Все ж таки це арена, це дуже великий тиск буде для хлопців з Монте, але я все ж таки виберу Heroic, напевно. Але з іншого боку, арена може їх підтримувати, і це буде додавати їм впевненості і мотивації, тому може бути по-різному. Може бути все, тому що я не очікував бачити ці команди в стадії чемпіонів. Да, не очікував, тому може бути все на цьому мажорі. Далі у нас буде матч Vitality і Liquid. Я вважаю, що Liquid мають проходити і полуфінал. У нас буде Heroic Vitality, в якому Heroic мають виграти цей мажор. Я дуже хочу, щоб Кейден виграв мажор. Тобто ти вважаєш, що Vitality пройдуть у гранд-фінал і на своїй домашній арені вони все ж таки програють? Так, я думаю, що так. І Зайву не отримує своє місце під сонцем на топ-1 HLTV Org уже в наступному році. Не знаю, надіюсь, що Heroic виграє. Ну, поки що все дуже обґрунтовано, окрім, напевно, що першого матчу, мені здається, тому що FaZe зараз нереально змотивовані. Нереально змотивовані. Вони камбекнули з рахунку 15-9, і на других додах вони все ж таки забрали цей матч. Тому мені здається, що Керріган, він може просто з ноги винести цей мейджор. Хоча Heroic дуже сильний опонент, і мені здається, що їм дуже не повезло з сіткою. Так, але це перший матч, напевно, більше
пік по любові до Heroic, чим з якимось смислом. Тому І всі ми пам'ятаємо останній мейджор, останній гранд-фінал цього мейджору, як всі болівали за Heroic, як вони не виграли. Тому мені здається, що останній мейджор в історії CSGO все ж таки вони заслуговують вигравати. Тоді переходимо к Ренді. Так, перший матч Heroic Face. Мені здається, це рівень матчу фіналу або півфіналу, напевно. Угу. Просто такі команди дуже сильні. На рахунок Heroic, просто Heroic, вони, мені здається, дуже мотивовані, тому що вони постійно займали другі місця. Угу. А Face, вони вибрали з такої ситуації, вони були 0-2, тому я, напевно, пікнув. Тяжко сказати, або Face, або Heroic, я, напевно, пікнув все-таки Face. Мені здається, сцена і оця мотивація, що вони вийшли з 0-2, додасть їм якоїсь, ну, сили, скажімо так. Угу. Потім буде матч Монте Геймер Легіон. Угу. Я не очікував, що Монте настільки далеко зайде, насправді. Просто А Gamer ну, хлопці Legion? дуже великі молодці. Геймер Легіон теж. Пам'ятаєте, я казав про команди андердоги? Я Мгм. казав от Apex, Геймер Легіон і Pain. І тільки Pain не вийшли. Я якраз їх пікнув. Угу. А до матчу я буду болівати за Монте. Мені здається, Монте претенденти в цьому матчі. Тому пікну їх. Потім матч Team Liquid Apex. Отут в Team Liquid, мені здається, дуже багато залежить від ігри і Кіндера. Просто в них дуже багато від того базується. А Apex, вони стабільно. Ну, вони добре грають. Вони обіграли хороші команди. Я, напевно, пікну Apex. Вони тут андердоги в цьому матчі, але Liquid такі. Ну, вони теж вийшли з 0-2, але вони не дуже стабільні. Вони не настільки стабільніші, як Face, скажімо. Тобто ти не Потім матч віриш в Vitality. Кінтера, так? Як я розумію. Просто, якщо вибирати між, скажімо так, командною грою і команду, в якій ігра команди залежить від індивідуальності якогось гравця, то я, напевно, пікну Apex. Потім матч Vitality Into the Breach. Ну, не можна казати, що тут типа, люба команда, яка вийшла в плей-офф, вони молодці. Але в цьому матчі Vitality, мені здається, явні фаворити, тому пікну Vitality. Тим паче ти Так, Віталіті потім- ставив на 3-0, якщо не помиляюсь, у минулому пікемі. Так. Ну просто я думаю, що Vitality, вони одні з головних претендентів. Мені здається, претенденти це Face і Vitality. Heroic також. Але тут просто такий матч Heroic Face, тому я, напевно, вибрав Face. Далі ще Face Монте. Ну, наскільки би Монте гарно не грали, мені здається, Face посильніше будуть. Просто рівень команд зовсім інший. Я пікаю Face. Потім Apex Vitality. Ну тут очевидно Vitality. І фінал у нас виходить Face або Vitality. І я, напевно, пікну Vitality. Я би дуже хотів, аби ЗВУ виграв мажор. Мені здається, він повністю заслужив. Ну і п'ятий мажор для Дюпрі, для Зоніка. Тому, напевно, Vitality. Ну, ось такий в мене піке. Тим паче Face Clan вже вигравали мажор і вигравали Grand Slam, тому мені здається, що в цей раз можна трішечки поступитися, тим паче Віталіті гратимуть на своїй домашній арені. Ну, мені здається, з таким мажором тут на минулі результати, немає чого дивитись. Просто такий мажор несподіваний. Мені здається, ніхто не очікував, що плей-офф буде без Наві. Добре, хлопці, як вважаєте, хто нас може здивувати на цій стадії? я вважаю, що Монте, вони весь мейджор дивують і зараз можуть здивувати. Мені здається, Думаю, що ми Монте. якщо буде дійсно, так як каже Ренді, Фейс будуть грати проти Монте, то мені здається, це буде просто битва року, тому що дві мотивації на одній арені, я навіть не знаю, хто з них більш замотивований. Керріган з своєю командою чи Самда Янг, який пройшов такий складний довгий шлях для того, щоб опинитися на цій сцені. Тому буде дуже-дуже цікаво. Стосовно Team Liquid і Apex, будемо подивитися. Мені все ж таки здається, що Team Liquid вони більш на досвіді, тому, можливо, зможуть обіграти Apex. Але цей мажор, він просто
напрочуд непередбачуваний, ти взагалі не знаєш, що відбувається. Коли читаєш ці новини, дивишся ці рахунки, ти взагалі не розумієш, як таке могло статися. Але все ж таки це останні мажори, він повинен був нас здивувати, він це зробив на всі 100%. Добре, хлопці, тоді будемо дивитися, вже сьогодні починаються матчі Champions Stage Паризького мажору, тому буде, мені здається, гаряче. Вам дякую і гарного вам перегляду мажору. Гарного перегляду мажору, всім па-па. Пока. Друзі, вам велике дякую за те, що подивилися наші пікеми. Пишіть у коментарях, з чим ви погоджуєтесь, з чим ви не згодні і кого ви пікнули на переможця цього мажору. Ну, а з вами був канал Наві Джуніор. До скорих зустрічей. Па-па. Всім пока. Па-па.